Привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на нашому каналі. З вами Феєрист та Сосєд. І прямо зараз ми дізнаємося, наскільки добре наші хлопці знають один одного. Отже, хлопці, ваші предикти. Хто порається краще? Навскидку плюс-мінус, я думаю, ми Однаково. погано один одного знаємо. Однаково погано. Однаково погано, так. Тохо, ти що думаєш? Думаю, те саме. Як давно ви взагалі знайомі? 4 роки. 4 роки? І за 4 роки ви погано один одного знаєте. Ну, у нас були перериви такі, типу. В відносинах. Ну так. Зрозуміло. Тоді прямо зараз ми і дізнаємося, хто ж з вас краще знає один одного. Перше питання буде про Сережу. Перший нік Сергія в паб. Це є перший нік, я думаю. Пиши відповідь. Ти ж знаєш перший нік? Да. Готові? 3, 2, 1. Зачекай. І Сосєд. Ти грав під таким ніком? В мене перший паб запуск це був такий нікнейм, так. І ти ребукся, а чого саме такий нік? Я поняв. А був зайнятий мій. А, ти просто відкликнув по і уклад? в лайті я собі зробив свій нікнейм, так, типу, якщо б запитали взагалі, типу, коли ми з Ферістом були знайомі, то він би, напевно, він написав, тому що він вже знав, що я, типу, сусід, а це був мій перший нікнейм, і коли я перейшов назад в Steam4G, я змінив свій нікнейм і додав Кіті чорточку. А так він був зайнятий. Ти не знав про це? Ну це, Ні, я напевно, знав, це мало хто знає. Але самий перший нік, який був. В пабзі. В пабзі в мене за цей перший нікнейм. Коли зайшов перший раз в гру і вів нікнейм. Добре, тоді наступне запитання тобі, Сережа, про Антона. Хто по знаку зодіака Антон? Так, 3, 2, 1. Близнюки, телець. Пам-пам-пам. Телець, Коли в близнюк. тебе день народження? 6 травня. Травень. Телець він трішечки раніше. Я не шарю в цих знаках зодіаку, тому це. Ви навіть не проходили тест на сумісність тімейтів за знаком зодіака? Ні. Олрейн, будь ласка, як так вийшло? Будь ласка, не треба. Будь ласка, потрібно. Добре, тоді 0-0, йдемо дуже рівно. Йдемо далі. Улюблений колір Сергія. 3, 2, 1. Фіолетовий. Як ти вгадав? Ти просто по інтуїції чи ти знав? Я просто знаю, що він в ігрі скини вдіває фіолет. Я фіолетових скінав бігаю, да, мені подобається. Добре, наступне запитання. Куди витратив перші призові? Хто? Кому запитав? Пан Антон. Куди витрати перші 3 призові? Угу. Ти написав вже? Угу. Ага, бачу. Базово. Є. 3, 2, 1. На девайси, на процесор. На процесор? Що ми зараховуємо чи не зараховуємо? У нас тут просто є Віталік за кадром. Не зараховуємо, бо девайс і процесор це трошечки Віталік, інше. підводиш мене. Добре, тоді 1-0. Йдемо далі. Яке прізвисько було у дитинстві? Там в школі як називали, можливо, якось пов'язане з прізвищем, можливо, якесь інше було. І Сережа такий, так. Що? 3, 2, 1. Зубок Бляха, не було. Мене так не називали, ні, непогана спроба. Я спочатку прочитала дубок, думаю, непогано дубок. Не було прізвиська? Не було Взагалі? ніякого типу це. Так, тоді Антон балан заробляє і переходимо далі. Скільки було років, коли почав грати у PUBG? Хто, я? Ти. Ой-ой-ой, самому би згадав. Скільки тобі років взагалі? А скільки йому зараз років? Зараз 19. Клас. Ви з ним 4 роки знайомі. Угу. Тобто, напевно, стільки йому було, напевно, я не знаю. Ну-ка. Готові? Так. 3, 2, 1. Та що 14, ж ти? 15. Реально тобі 15 було, коли ти почав грати PUBG? А як так вийшло взагалі? Просто Павглайд почав грати. А що, а мобайл, там тобі вже тобі було 15 вже було? Ти прям пам'ятаєш точно? Ти Ти певний, прям проснувся, ой, мені 15 років, сьогодні така дата. Ні, мобайл не рахуємо. Типу, Взагалі PUBG. взагалі пап познайомився, запустив, неважливо який. Да. Він буде боротися за свій бал Я до буду, останнього. це мій бал, це саме легке, що Взагалі, коли перший раз запустив, почав грати? Да. взагалі перший Ну, раз. давайте тоді по-інакшому. Ну, давайте тоді Тоді по-інакшому. по-інакшому. Я тобі підскажу, що можна написати тоді. Зараз напиши Як 13. варіант, він зараз напише 13. Зараз напиши 13. Зараз пиши 6. Та я не буду писати. 13. 13. 13? Все одно, бачиш? Виходить так, що ти все одно не потрапляєш.
13 років? Дуже непогано. Добре. Тоді наступне моє запитання. Чим би займався, якщо б не кіберспорт? 3, 2, 1. Програмістом IT. Слухай, він тебе дуже добре знає. Слухай, тебе що, камера десь в Та мене мені це дома підказок не висить? треба було. Якби я знав, що це Серега, то Клас. Антон виривається вперед. 2-0 поки що. Йдемо далі. Чого Антон боїться найбільше? Можливо, є якась фобія. Ну там, таргани всякі, смажені зоофобуси, цвіркуни. Щось чогось Цукор. боїться, реально? Зараз ми бачимо, що з дефолтним чи ні. Слухай, я зачекаю підсказки, знаєш, я схитрю. Чекай, зараз я ще не бачу. Він написав, боюсь таких питань. Да? Покажи. Я взагалі. Угу. Ну, це Я доволі думаю- така дефолтна історія. Я не знаю, я напишу. Готові? 3, 2, 1. Медіа, комахи. Мені здається, щось є в цьому спільне між медіа і комахами. Медіакомахи, це як, знаєш, як... Оце я. доповнюю. Якщо ви напишете в Вікіпедії медіа комаха, оце буду я. І там моя така фотка, де я постійно жужу над гравцями, над вухом. А комаха, ти прям їх боїшся. ну комахи, павуки. Ну, це все. Я хотів, кстати, Арахнофобія. я подумав це, може, якісь базу, щось павуки. Ну, Жуки, комахи, любі комахи, взагалі все боїться. А була якась така трагічна історія пов'язана з ними? Як ти відбивався, чи там вони тебе падали? Була. Яка? Я на плечах у дядька свого був, десь мені 5 років було. І ми йшли по полю, і мені джміль прямо в щоку укусив. Чи джміль, Жали, чи да? оса, чи хто там був, я вже не пам'ятаю, мало було років. Отже, мапа, яка подобається менш за все. Загально. Зараз згадати, як вони називають. Блін, Бо і спорт, скоріше все, я так і знаю. Це, якщо можу запродити вікенді, ні? ну це вікенді було. Вікенді, Це да. 100% вікенді. Тож давайте не Так, є e-sports. є просто дві мапи, і я от що та жахлива, і тут є просто 50 на 50. Напиши обидві. Обидві? Да. Цікаво. Зараз буде цікаво. Він що, Ну, Садхок написав чи що? Ну, і, типу, дивись, він казав, що я не можу згадати назву, і ти думаєш, він забув назву цієї мапи? Ну там у нас мап взагалі небагато в ігрі. Тому... Ну, так, да, я шарю. Ладно, я напишу одну, а там як піде. Так, тоді 3, 2, 1. Heaven. Мірамар. Ти що, блін, ти на Хевені і спорт грав, ти що? Ну, неулюблена мапа. І що, тобі Хевен подобається більше, ніж Мірмар? Я вийду. Я не знаю, що за карта взагалі. Що це за карта? Це може ти Сапоксу взяв, ні? А? Це може Сапоксу Такі взяв. Сапекс, у нас є мапа, там, де цей, там, Валоранту. де Бердем катається, чи там небоскреби, це темна мапа, там 1 на 1 квадрат, чи яка вона, чи 2 на 2. Я на цій мапі не грав навіть ні разу. Перша команда чи стак сусіда? Чи назву, чи ті, хто грав? Назва це взагалі... Давай так, в Павглайті чи Павглайті. взагалі Пав? Взагалі, пабзі. Пабзі А. взагалі. Я маю на увазі і паб звичайний, і паб Да. лайт. Блін, я знаю, я не пам'ятаю. Якщо йому покажемо, він скаже, що це, я Ну, знав. ти можеш написати гравців, які грали. Чи це ще складніше? Гравці, пам'ятаєш? Можу, так. Давай, пиши. Нікнейм казаха того, як його? Ну, це він букву одну. не був моїм тімейтом. Не був? Ні. 3, Блін, тоді Іменно, все два. прям іменно, що перший був. 1. Показуємо. Так. Да, First Толі, person Башкаєт і bank. був цей Експейн був. Ну, І це... І First Person Bank, да, команда. ФПБ, да. А Да, хто да, придумав FPB. назву? А? Хто придумав назву? А я прийшов до пацанів, і там вже була, типу, це вже назва, А, типу, це все, я навіть не знаю. вони вже подумали. Добре. Тоді це не бал. Наступне запитання знову про Сергія. Дивна звичка, про яку мало хто знає. Ви прожили на БК 2 тижні, мені здається, що за цей час можна було б дізнатися. Так, Про якусь дивну звичку. про мою? Да. А я знаю сам про цю звичку дивну. Ось, наприклад, я коли чую якісь дивні звуки навколо себе, я дивлюся, котра година. Щоб якщо до мене прийде поліція, щоб я сказала, що о 19:15 я чула ось там дивний звук. Дивна звичка. Яка в мене може бути дивна звичка? Такі питання, що я сам, типу, не знаю, ну це таке. Якщо б це він би такий замітив, я знаю, типу, це що він там, типу, може він там моргає отак у 10 разів перед іграми, типу. Він пише? Да. Бляха, якщо він пише, мені треба теж щось написати. А що ти написав? А дай подивись. Що він там? Ну, це дуже така
Цікава штука. Ну, пиши будь-що. Та в мене такого нема нічого. Просто я даже, ну, навіть якщо воно є, я просто не цей не. Ну, Ти можеш написати так. Для Немає? нього це дефолт. Так, готові? 3, Давай. 2, 1. Немає. П'є багато молока. Це правда, що я п'ю молоко, але це більше як звичка. Ну, типу. Типу, для тебе це дефолтна історія. Ти прям багато молока випиваєш за день? Ну я молоко люблю. Люблю молоко. Ну, типу, літруху в день. Ну, літра 3 мінімум в день випиваю. Серйозно? 3 літри в день? Та ні, звісно. Знаєш, ти посидиш просто такі, типу, катки, ти просто молоко закидаєш. Ну, типу, десь літр там, можливо. Чи це так трошки? Ну так трошки. Ну, типу, я до кави завжди молоко, це обов'язково. І в їжу це разом з І чимось. після квасу. Якраз можна кваску, Разом мішаю, коктейль роблю. молочко, квасок. Добре, це не бал. Тоді ми переходимо до наступного запитання. Так, це не бал? Ні, у тебе немає звички. Це не бал для Антона. Ага, все. Вже. Це не бал для Не Антона. дав йому заробити бал. Да. Питання про Тоху. Якщо б Тоха вирішив змінити щось у своїй зовнішності, що б він зробив? О, це я знаю. Готові? 3, 2, 1. Зуби. Набрати вагу, вирівняти зуби. Ага. Ну, Все. правильно. Все, зуби. А скільки Плюс бал. ваги потрібно набрати? Ну, кілограмів 40 десь набрати. Це потрібно ще один Щоб тімейт в судовері не команду. вміщався колись. Щоб не заходиш, щоб просто на вебку просто не поміщався. 40 кг це непогано, тож потрібно багато пити молочка. І пити протеїн з молочком. По 3 літри в день. По 3 літри в день. Да, і все буде добре. Добре, йдемо далі. Наступне запитання вже буде про Сережу. Скільки підписників на твічі сусіда? Ти ж, скоріше все, це точно знаєш, бо ти ж підписаний на тімейта на твічі. Якщо ми зараз я напишу неправильно і підемо провіримо, то. Ну, я Ну, знаю, я скільки. приблизно. Ти навіть знаєш, я навіть не знаю. Я теж. Так, ладно, я пишу, а там, ну, десь приблизно. Угу. Правильно? Ну, коли я перевіряла, Добре, да. добре. Ну, то добре. Коли на момент, коли я чекала. 3, 2, 1. Він написав 8, але правда не мільйонів, 8 тисяч. А насправді 6700. Не вистачає буквально 1300. Якщо б я побачив коли цифру 8 тисяч в себе на твічі, я буду дуже вдячний кожному, хто нажме кнопочку follow. Тож, друзі, прямо зараз десь ось тут вилетить посилання на твіч канал сусіда. Переходьте, підписуйтесь, щоб Сережа був щасливий. Сюди реклама. Клас. Йдемо далі. Наступне запитання вже про Антона. У що ще грає, крім PUBG? Хто, Антон? Да. Так, і коротше, є якась ігра, я не пам'ятаю, як вона називається, це типу, я не знаю, напишу. Отже, готові. 3, 2, 1. Так, Монополія, Valorant, CS, Зомбі мод. Зомбі мод, Я не знаю, що там це. Склад, ЗПС, Склад, ZPS. Асета Корса. А, це гонки, да, якісь? А ZPS це що? Зомбі Panic Source. Во, це КС зомбі мод. Ну це не кейс зомбі мод. Ну це КС зомбі мод. Ні. Ну це ж на суші. Ні, це класика. Отже, рахунок 2-1 і моє наступне запитання. Яку зброю візьме Сережа у PUBG останню чергу? По типу скорітка? Ні. Там А далі типу вже... на слот, на перший, другий слот. Да. А, окей. Далі вже чи Це вже напряму. руками, чи сковорідкою. Чи навіть по-іншому, що краще навіть руками забивати, ніж оце з цією зброєю бігати. А, навіть так? Ну так. Ну, типу, прям в останню чергу. От, типу, тебе взагалі нічого немає, ти падаєш на ерангелі, там ціла купа Томпсонів. І ти такий, Поняв. наприклад. Ну, напевно. Ага. 3, 2, 1. І арбалет, Кросбол. кросбол. Да. Клас. Я тебе вітаю. Ну, це легко. Один Це бал. я, ну, типу. Ну, Ну, у нього да. легше якісь питання. Опа. Найдивніша історія у житті Антона. Чи є така історія? Ой-ой-ой-ой-ой. Краще не треба. Краще не треба. Ні, це точно ні. Коротше кажучи, що трапилося? Я спитала у наших хлопців про найдавнішу історію у житті Антона. Вони почали загадково сміятися. Вони мене запевнили, що Сережа 100% знає, що це за історія. Ти погоджуєшся. Тож ми зараховуємо 1 бал, а якщо ми не зберемо 3 лайка під ці відео, то ми обов'язково розкажемо у наступному відео. Розкажемо? Обов'язково розкажемо. Там щось таке прям важка артилерія, так? Так. Там Тоді- краще взагалі не розказувати. Найперше фото у Інстаграмі. Антона. Дату? Що там зображено? Що це за фото? Антона. Да. Да? А в нього є фотки взагалі? Немає. В нього немає, я таки пишу. А на що ти сказав? Ну все, плюс бал.
Я виграв. Причому він тебе обіграв на ровному місці. На перше питання немає. Ну Так нащо? він знає. Змінюємо запитання. І останнє запитання. У феєриста є брат чи сестра? Якщо так, то як звати? Така прям велика родина? Ну, всіх. А ти прям всіх пишеш, так? Да? Ну, майже всіх. Ну, рідних. Мається на увазі рідних. Це Так, ну, Рідні і двоюрідні. рідні, Ну так, я всіх так. рідні, давайте тоді перевіримо. 3, 2, 1. Андрій, є сестра Не знаю, як звуть, і типу Настя. Настя? Так, Андрій, Ніка, Ілья, Софія. Хто тут рідний? родичі? Велика родина. Але брат Двоюрідні і рідні. Ріднього брата я знав, що ні. Андрій і Ніка. Трішки помилився. Нічого. Я просто пішов по базовому принципу, якщо ти, ну, типу, Настя, це саме популярне. Ну, а тут Вероніка, так? Да? Вероніка. Ну. Отже, що ми маємо у підсумку? Ми маємо 2-2, ми маємо один таємничий бал для Сережі. Не знаємо, за що саме він його отримав, але будьте певні, що ми коли-небудь дізнаємося. Тож, перемогла сьогодні дружба. Ви, в принципі, досить непогано один одного знаєте, але у вас ще багато часу, щоб дізнатися, що краще. Більш відповідати на мої запитання. Друзі, на цьому ми закінчимо наше відео. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не прогавити, ставте більше подобайочок. Ну і, звичайно, слідкуйте за нашою командою на всіх офіційних турнірах. Па-па! Туди, і туди, і туди.